космонавтики. Я пропоную вам пройти декілька тестів для космонавтів. Ви згодні? Що з цієї дірочки почнемо? Але спочатку треба розім'яти м'язи. Стали все рівненько, рукою на місці. Руки на пояс на носочках. Знову звичайний крок. На носочках. Молодці. Ще раз. Носочки. І ще. Молодці. Тепер руки назад. Ходьба на п'ятках. Знову носки. П'ятки. Носки. П'ятки. Носки. П'ятки. Носки. Тепер кроки з оплесками. Ногу в сторону. Плеск. Ще раз. Інша нога. Молодці! У вас все виходить, я впевнена в цьому. І останній раз. А тепер переходимо до оплесків. Попереду себе і вгорі. Приготували? Тож давайте. Разом. Молодці! І останній раз. А тепер будемо заводити моторчик. Оплеск. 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 Добре. Переходимо до стрибків. Праворуч та ліворуч. Разом зі мною. Спинки рівні. Почали. Молодці, м'язи ми розім'яли. Тепер перший тест. Зараз ми перевіжуємо вашу рівновагу. Ми будемо спочатку стояти на одній нозі, а потім почнемо стрибати. Ось так. Стали, постояли, приготувались, почали. Добре, поміняли ніжку. Тепер інша нога. Готові? Почали. Продовжуйте без мене. Так само. Спочатку на одній нозі, а потім на іншій. А я вам розкажу, як ми будемо перевіряти вашу вміння ваше діяти швидко. Для цього нам буде потрібен м'ячик. Ось так. Будемо підкидати його і плескати під ним. У вас виходить? Уважно. Треба це робити. Молодці! Що ж, тепер перейдемо до іншої перевірки. Тепер ми будемо перевіряти вашу влучність. Для цього нам потрібні будуть кеглі. Ось можна такі, наприклад. Та м'ячик. Кладемо м'ячик на підлогу і влучаємо, прокочуємо кеглі і збиваємо їх. Тепер ви будете продовжувати тренування далі, а я з вами прощаюсь. До нової зустрічі!